Неабиякі сили і кошти також потрібні і на те, аби перевести Україну вже у безпечну зону і територію там, де вона звільнена від окупантів. В Ірпені, зокрема, продовжують знаходити вибухонебезпечні предмети, і цього разу сапери працюють в Ірпінському лісі. Там уже знайшли залишки російського граду, а разом із фахівцями, власне, пошуками займаються і кінологи. З тими, хто дбає про нашу безпеку, познайомилася Тетяна Демух. Власне, зараз пропонуємо познайомитися з цими людьми і вам. Околиця міста – Ірпінський ліс. Ця територія була окупована, на ній мешкали росіяни і залишили після себе багато вибухових пристроїв, які сьогодні будуть знищувати ціла група саперів. Для цього вони розгорнули наметове містечко. Тут знаходиться наша служба розмінування, тут знаходяться сапери, також до нас тут приєднались наші колеги з Бориспіля. То сапери, але це приватна компанія, їхні кінологи разом з нашими кінологами працюють. Ну і також є тут персонал муніципальної варти, який як допоміжний знаходиться на цій території. А медична допомога, ну це знаходяться наші парамедики, також нашої структури добровольчого формування. До роботи задіяні 20 людей. 12 саперів, 4 собаки з кінологами. Двоє із них – спаніелі – Айдар і Локі. Вони тільки вчаться. Дмитро Красовський виходить на навчання з брендою. Вже зроблена закладка з пошуковою речовиною, з пошуковим елементом. Ділянку очкова, тут ми проводимо тренування. Зараз просто продемонструю, як собака взагалі це робить. Чиє? Менше хвилини і бренда знаходить знешкоджену транспортну міну. Собаки-детектори. Собаки ці шукають в будь-яких умовах, тобто це побутові умови, це можуть бути автомобілі, це можуть бути приміщення, це багаж, прилеглі території будь-які. Тобто це не мінорошукові собаки, їх профіль не, ну, в більшості це не працювання по землі, хоча вони в тому, ну, теж це можуть робити. Його звати Айдар, це мінно-розшукна собака, поки що він навчається, на бойові завдання не виходить, але навчаємо. В короткому часі, я думаю, вже будемо з ним розшукувати вибухонебезпечні предмети, які знаходяться на землі і під землею. Ну, зараз ми ставимо його на запахи, у нього спочатку були базові команди, сидіти, стояти поруч, потім укладка, тренується він. Кожен день дуже активно. Зараз ми з вами йдемо до ділянки, де хлопці розміновують, шукають вибухонебезпечні предмети. Ми з вами йдемо по безпечному проходу. Ширина його мінімум 2 метри. Щоб, якщо щось трапиться, ми змогли винести хлопця на носилках. Попередня група нетехнічного обстеження поспілкувалася з місцевими жителями, а сапери визначили ділянку, на якій, ймовірно, можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети. В нас є отакі проходи, їх 3 на ділянки, вони по 1 метру. Поміж проходами, тобто поміж саперами, мінімум 25 метрів. Це якщо, не дай Бог, станеться якийсь неконтрольований вибух, інших хлопців не заділо уламками. По одному проходу, по 1 метру проходять до кінця. Коли всі пройдуть до кінця, всі проходи на 1 метр вправо і за ногу. І отак це робиться, поки вся ділянка не буде розмінована. Роботи вистачає на років на 30, я думаю, не важко. Як було би бажання і трішки вдачі і віри в себе, я думаю, що можна працювати. Роботи вистачає і питання важко, не важко, навіть не стоїть, потрібно її робити. Бувають різні об'єкти і різні заявки. Бувало таке і по 20, і по 30 заявок, і ми, у нас було по пів машини 120-х. А буває таке, що ми їздимо по заявкам, і у людей там страх від того, що в них лежить якась консервна банка на городі. Сапером дід працює з 1988 року. Він мав досвід роботи в Афганістані, працював сапером в МВС, згодом пішов на пенсію. Спочатку повномасштабної війни повернувся до справи. Зараз набагато важче.
набагато важче. Появляється дуже нових багато боєприпасів. Я хоч і навіть з опитом роботи, я теж закінчив навчання. Додатково я виїжджав з хлопцями, закінчив навчання ще раз повищення кваліфікації. І появляються боєприпаси, по яких приходиться іноді навіть консультуватись з колегами, які в мене залишилися, з якими я ще працював ще до війни. Що найнезвичайніше знаходили? Ви знаєте, я вже не скажу вам, що найнезвичайніше, воно в мене це стає як буденна робота, ризик присутній скрізь. І, незвичайно, все знаходили. І авіабомби, і снаряди, і гранати, і міни, і розтяжки. Знаходили все. Одна зі знахідок цього лісу – залишки граду. З початком весни тепла у нас заявок в 7-10 разів збільшилось. Тобто, якщо, наприклад, взимку це було там 2 заявки за добу, зараз 7-10 заявок буває, тому що люди повертаються додому, стало тепло, земля вже подає, починає якби виштовхувати всі ці весь непотріб. Ну і ще ж почалися городи, і люди вже в поле пішли, то заявок дуже багато. Сапери наголошують, навіть після року, як окупанти покинули Київщину, вони ще знаходять багато вибухонебезпечних пристроїв, тому просять ні за що не ходити в ліс. Тетяна Демух та Олексій Колотигін, телеканал Київ.